Незважаючи на те, що можливість подорожувати Західною Європою та іншими країнами дальнього зарубіжжя для українців спростилась, перше місце серед любителів мандрів займає Україна. Хмельничанка Інна за фахом косметолог. Жінка розповідає, на роботі часто втомлюється. Найкращим відпочинком для себе Інна вважає подорож. Причому саме теренами рідної країни. Приміром, нещодавно вона повернулася з Тернопільської області, де відвідала Джуринський водоспад та місто Чортків. В Чортково домініканський костьол, обалденний. Потім собор православний, Спаса Покрова. Туди з'їжджається дуже багато паломників. Дуже велика сила. І українська церква там теж дерев'яна, по-моєму, 15-го століття. Ну, там в цьому місті дуже велика сила. Незабаром Інна вирушає у подорож рідною Хмельниччиною. Ми, оказується, нічого не знаємо. От ми їздимо, да, в Турцію, куди ми там їздимо, в Єгипет. А у нас по Хмельницькій області є багато куди поїхати, подивитися. У турагентствах розповідають, цього року попит на подорожі нашою областю дійсно збільшився. Хмельницька область сьогодні теж серед лідерів туризму, той самий Дністер, абсолютно тури вихідного дня, ті самі Голубі озера, популярні серед хмельничан. Популярним залишається той самий Кам'янець-Подільський, популярним залишаються Самщики. Дуже люди люблять сьогодні такі Україна інкогніта. Це і територія колишньої Меньковецької держави, і Малійвецькі землі, і так далі. То, що зовсім близько, але не менш цікаво, як на мене, чим люди так 300 кілометрів долають в Умань. В нас і свої в мініатюрі є, і Умані, і коло Умані. На другому місці – мандри іншими регіонами України. Звичайно, море українське, причому, як було, так і залишилося. У пошані тільки це вже українське море, це Миколаївська, Херсонська область. Не відстають зовсім. Успішно наповнюються тури українські Карпати, абсолютно, причому і Закарпаття, і Прикарпаття, і кількість бажаючих не зменшується. Мандрівники запевняють, здійснити подорож можна і на завеликі гроші. Головне, кажуть, бажання отримати неповторні емоції та враження. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.